проінформувати вас. Відповідно до звернення фракції Полтавської обласної ради, які я перерахував, ми відпрацювали питання щодо включення до документу фінального звернення до органів державної виконавчої влади, яке буде сьогодні озвучено під час нашого засідання. Я дуже сподіваюся, що всі за це проголосують. Ми туди внесли ті побажання, пропозиції, які були відпрацьовані під час зустрічі делегації Полтавської області із головою уряду, тобто керівником Шмигалем, прем'єр-міністром України, із керівником НКРЄКП. Ми відпрацювали питання разом із народним депутатом Олегом Кулінічем під час зустрічі. Окремо були зустрічі голови Полтавської обласної державної адміністрації, він про це теж проінформує. Окремо були зустрічі депутатів Полтавської обласної ради Анастасії Ляшенко із керівництвом уряду, під час яких було вирішувалось питання щодо зменшення тарифів, звернення щодо зменшення тарифів для населення Полтавської області України в цілому. Я хочу коротко поінформувати, але оці виступи, які зараз є, і оці намагання зривати сесію, вони приводять тільки до того, що комусь це не вигідно. Тобто наші рішення, які зараз приймаються, вони комусь не вигідні. Я закликаю депутатів відреагувати на дії людей, які зараз перед вами стоять. Я однозначно прошу регламентну комісію, Микола Григорович, розглянути це питання з приводу поводження людей, які зараз стоять на сцені. Звертаюся до правоохоронних органів, дати оцінку. Це самоуправство, це стаття адміністративного кодексу. Якщо ви хочете з нами відвертий діалог, у нас є різне. У нас є питання порядку денного, де від громадськості записано два представника. Вони будуть виступати, ми надамо слово офіційно. Тому, колеги, прошу до конструктиву і хочу передати слово голові Полтавської області.